на Україні. Далі поговоримо про найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На сході країни і далі лунають залпи ворожих атак. Окупанти двічі відкривали вогонь по українських позиціях. Біля Попасної ворог бив із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів, а околиці Катеринівки щільно обстрілював зі стрілецької зброї. Щоб змусити противника припинити провокації, бійці ООС відкривали вогонь у відповідь. Репортаж зі Світлодарської дуги від Ігоря Левенка. В основному стрілецька зброя. Крупнокаліберні кулемети. Зливи куль та опади, змін і снарядів. Таке трапляється тут частіше, ніж на Донбасі змінюється погода. А клімат тут вельми примхливий. Ще вчора в окопах було багнюки по коліна. Погода на Донбасі наразі тішить наших бійців. Чому? А досить глянути під ноги. Липку багнюку, яка заважала бійцям пересуватися в окопах, нині скував морозець. Утім, за таких умов і ризиків для військових з'являється більше. Погода зараз така, що затрудняє передвіження на місці, грязь, і це доволі складно, навіть для той же дерев. Подмерзла тільки сьогодні, тому ну, ми, як говориться, готові к любому розвитку ситуації. Неспокійна передова на Світлодарській дузі. Ворог періодично тривожить українські позиції вогнем. Бувають кулеметні черги, нерідко прилітають гранати. Армійці до того вже звикли. Частіше вночі. Частіше вночі. Більш як темну пору доби, коли темніє, починають там пристрілювати з різних ділянок. До них заїхав якийсь снайпер. І вони стараються виманити, щоб просто не давали відповідку, щоб висікти звідки. На такі провокації армійці не реагують. Більшість вояки бувалі. Харків'янин Михайло до війни працював торговим менеджером на Донбасі із 2014-го. Він, як і усі бійці, відстежує новини. Знає, що на кордонах скупчилася ворожа армада. Каже, супротивника не слід недооцінювати, але й панікувати не варто. Ми завжди готові вступити в захисту своєї країни і в більш активній фазі. Здесь это морально никак не влияет. Мы, говорится, с девизом ни шагу назад. Ну, це як, настрій позитивний, всі не падне ніхто духом. Та буде кожен метр усіян трупами російських солдат. Армійці переконані, Україна переможе, і чужинців зі своєї землі вони спровадять. Такий момент обов'язково настане. 6-7 годин. Там можливо там дійти до вже, як то кажуть, до кордону, захищати вже кордон. Можливо, це може бути більше, можливо, бути менше, по часу я вам точно не скажу. Наприклад, дійсно це можливо. Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савроцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Євросоюз запровадив санкції проти приватної російської військової компанії «Вагнера». Рішення ухвалили міністри закордонних справ ЄС, які напередодні зустрічались у Брюсселі. Це один із заходів стримування Росії та допомоги Україні. І хоча обмежень через скупчення російських військ біля наших кордонів поки що не запроваджували, до цього в ЄС також готові. Як зауважив верховний представник ЄС із питань безпеки Жозеп Борель, Москва схильна до різних гібридних атак, тому слід розглядати більше ймовірних сценаріїв щодо нападу та готуватися до них. Його позицію підтримали й інші очільники дипломатичних відомств. Такого не було, мабуть, із часів Другої світової. Тому ми повинні бути дуже чіткими і твердими у своїх заявах. Якщо це безпрецедентний напад на країну, яка, так би мовити, демонструє західне спрямування, то відповідь з боку західних країн теж має бути безпрецедентною. Говорити, вести перемовини – це значно краще, аніж стріляти. Думаю, ми повинні чітко заявити, що українську кризу не можна вирішити військовими засобами. Рішення – Мінськ. Але Мінську вже 6 років, і наразі це мертвий формат. Білорусь готова зупинити транзит російського газу до Європи. Це чергові погрози самопроголошеного президента Лукашенка. Таким чином він намагається запобігти новим санкціям Заходу проти офіційного Мінська. До слова, Лукашенко вже не вперше робить схожі заяви, ними лякав ЄС ще в листопаді у розпал міграційної кризи. У застосунку «Дія» тестують онлайн-послугу видачі тисячі вакцинальних гривень. Через це виникають перебої у роботі сервісу, адже протягом тижня, за попередніми підрахунками, за є-підтримкою мають звернутися близько 8 мільйонів українців, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Нагадаю, від учора в додатку «Дія» можна залишати заявки на отримання обіцяної президентом тисячі гривень.
Українцям колотимуть третю дозу вакцини проти ковіду. Йдеться не про бустерне щеплення, а саме про додаткове. Відповідний наказ уже підписав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він зауважив, що, на думку фахівців, декому двох ін'єкцій недостатньо. Йдеться про людей з ВІЛ-інфекцією, онкозахворюваннями і пересадженими органами та іншими проблемами, що спричиняють дефіцит імунітету. Мова йде саме про додаткову дозу, а не бустерну. Додаткова доза – це доза, яка вводиться з метою досягнення кращого захисту в осіб, які за станом свого здоров'я, наприклад, імуноскомпроментовані особи, мають нижчу ефективність вакцин у порівнянні з ефективністю вакцин в загальній популяції. Проєкт на 35 мільйонів євро для підтримки імунізації в країнах Східного партнерства запустили в ЄС. Згідно з рішенням, Євросоюз сплачуватиме за доправлення вакцин до держав Східного партнерства, щоб препарати стали доступнішими. Ініціативу розробила Єврокомісія у співпраці з польським урядом. Нагадаю, до країн Східного партнерства належать Вірменія, Азербайджан, Грузія, Молдова і Україна. У Києві затримали двох наркоторгівців із товаром на 1,5 мільйона гривень. Під час обшуку поліція вилучила розфасовані кокаїн, метадон і таблетки екстазі. Правоохоронці заблокували ресурс, через який ділки збували товар. Організатора бізнесу взяли під варту без права на заставу. Йому та співучасникам загрожує до 12 років за ґратами. Масштабна ДТП сталася у столиці надвечір. У напрямку Одеської площі зіткнулися 5 автівок. 2 легковики, вантажівка і 2 позашляховики. Відео трощі оприлюднили очевидці у мережі. Рух транспорту був обмежений, тож утворився чималий затор. У поліції про потерпілих поки не повідомляють. У Черкасах містяни вийшли на акцію протесту проти забудови замкового узвозу. Улітку цьогоріч мерія дозволила звести там житловий комплекс, і це попри те, що узвіз є пам'яткою археології та природи. А 2 будинки, що стоять там, взагалі внесені до реєстру архітектурних пам'яток. Тему продовжить Станіслав Кухарчук. Їх не зупинив ані дощ, ані холод. Близько сотні жителів Черкас вийшли на захист візитівки міста – замкового узвозу. Ще влітку мерія дала дозвіл на зведення тут житлового комплексу з 5 багатоповерхівок. Своєю діяльністю руйнує не лише пам'ятки архітектури, але і археології, і взагалі просто краде Черкас, у Черкас свою історію, у моїх дітей також. Самі по собі схили узвозу – археологічна пам'ятка доби середньовіччя, а 2 будинки поблизу внесені в реєстр нововиявлених архітектурних пам'яток. До травня на цій території була можлива лише рекреаційна забудова. Та черкаські депутати змінили цільове призначення на житлову. Побачивши проєкт, містяни вийшли на акцію протесту. Адже висотки понівечать не тільки рельєф історичних Черкас, а й закриють краєвид з оглядового майданчика Замкової гори. Це про знищення громадського простору, там, де ми проводимо свої заходи, зустрічаємося, де у нас комунікація намагається створюватися, створювати своє ком'юніті. І зараз це має стати чомусь, чимось житлом майбутнім. Активісти зібрали більше 1000 підписів під електронною петицією проти забудови. Депутати мали б розглянути звернення на сесії, але не вистачило голосів навіть для того, аби внести це в порядок денний. Несподівано підтримав забудову і міський голова. Це будуть соціальні приміщення, це буде житло. Це вже, напевно, його особисте бачення як приватного підприємця. Попри суспільний резонанс, сам забудовник від своїх планів відмовлятися не хоче. Адже в підписантах і коментаторах петиції він бачить потенційних покупців майбутніх квартир. Скажімо так, це наша аудиторія, це люди, які будуть нашим покупателем. 1000 чоловік. Это не маленькое количество, это не маленькое количество. Було б їх 10 тисяч, то це було ще замечательно. Тим часом містяни здаватися не збираються. Після попереджувальної акції люди вирішили шипувати дерева на узвозі, аби забудовникові було складніше їх спиляти. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаси. Це поки що все. Наступний випуск буде о 9:00. Повертайтеся.